У нас обмаль часу. Ти бачила, що відбувається навколо? Ми наближаємось! Злітай! Швидше! Я розберуся із Томасом. Так чи інакше він з'явиться. Цього я і боюся. Вас забрали, тому що у вас імунітет проти чуми, яка викошує людство. Інго! І хочуть принести вас у жертву, щоб знайти ліки. Вони не спиняться, якщо їх не спинити. Останнє місто. Оперативна база пекла. Це осине гніздо, брате. Ми їдемо туди. 3 роки ми намагалися звідти вирватися. А тепер хочемо назад. Я сяду спереду. Цей світ вмирає. Треба знайти ліки. Лише тоді це все чогось варте. Разом. Ти шкодуєш про те, що зробила? Я вважала, що так краще. Вони б'ються. Нема гарантій, що ми виберемось. Ми розпочали це разом. І скінчимо теж разом. Щоб подолати пекло. Вона досі тобі не байдужа, так? Зізнайся мені! Ну давай! Скількох іще їм треба викрасти? Катувати? Вбити? Коли це скінчиться? Тоді, коли ми знайдемо ліки. У 2018-му. Дивіться. Епічну. Останню главу. Томас, ти можеш врятувати своїх друзів або нас усіх. Бігом, бігом, бігом! Той, що біжить лабіринтом. Ліки від смерті. Прошу, Томас, не вмирай. Скоро у кіно.